якому будинку жив Гітлер та де знаходилися казарми німецьких солдатів, відтепер зможуть побачити відвідувачі історико-меморіального комплексу жертв нацизму, що у Стрижівці. На макеті схемі ставка «Вервольф» 1942-1944 років розміщені 34 об'єкти та 600 дерев. Ми створили її в масштабі 1 до 500. Ми прийняли рішення в схемі макетів відтворити тільки фактично ту територію, яка зараз в історико-меморіальний комплекс пам'ять жертв нацизму, це 24 гектари. Робота над макетом складалася з трьох етапів. Інформацію про ставку збирала група дослідників та краєзнавців, каже завідувач комплексом Віталій Гаренник. Вони знайшли фото, відео та схеми Вервольфу, провели топографічну зйомку місцевості, після чого до справи взялися працівники Центру візуальних проєктів. Цей макет виготовляли 5 чоловік протягом 5 місяців. Етапи два. Перший етап – це 3D-візуалізація і етап інший – це виготовлення. На виготовлення цього макету пішло 3 місяці. Виготовили макет за благодійні гроші, а це 56 тисяч гривень. Фінанси надав вінницьким корінням підприємець, який в сфері ІТ працює на сьогоднішній день в Києві, Глінчевський Денис. Багато споруд, які є на макеті, в нас не було ніякого матеріалу для того, щоб працювати з ними, і тому ми використали підхід принципу аналогії. За словами Сергія Гаренника, ставку Гітлера щороку відвідує близько 30 тисяч відвідувачів. Окрім протипожежного басейну, на території комплексу не збереглося жодних споруд. Відтепер відвідувачі музею зможуть наочно побачити, як виглядала ставка до того, як її зруйнували, додає завідувач. Це частина загальної частини ставки, це центральна частина ставки. Вона відмежована парканом. Солдатам, звичайним простим солдатам, в центральну частину не можна було переходити. В центральній частині проживали вищий офіцерський склад, безпосередньо керівник. Мені в багатьох випадках, навіть було особливо, коли листя появилося на деревах, поросла травичка, то орієнтуватися по Вервольфу було трошки складновато. Тут же ж уже план на місцевості. Олена Карбівська, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця.